Серед потерпілих двоє дітей, одному 2 роки, іншому 7. Зараз вони в лікарні, їх забирала швидка медична допомога відразу з місця події. Зі слів водія, він не побачив пішоходів, які вийшли на пішохідний перехід, тому і допустив наїзд. Стан алкогольного сп'яніння негативний, тобто чоловік перебував не в стані алкогольного сп'яніння, тобто тверезий.